Цю ніч орки буянили на нашому бахмутському напрямку. Батальйон «Свобода» там знищили декілька груп орків разом з 30-ю ЗСУ. Ранок у нас не втратили декілька, ну не втратили, були розбиті декілька позицій наших, знищити там стралінки, генератори. Зараз ситуація плюс-мінус 0,5, ну але обстріли йдуть постійно. Так що якщо пропаде зв'язок, то попали по стралінку. Наскільки інтенсивно ворог зараз обстрілює ваш напрямок? Так, тому що від Вугледара до Сіверська вони розпочали масовані артилерійські обстріли. Ну а те, що відбувається під Бахмутом, я би просив вас, пане молодший лейтенанте, трішечки детальніше розписати, тому що Бахмут недарма іменується фабрикою смерті для орків. Постійно обстрілюють. Ми вже за вчорашню ніч знищили декілька їх розрахунків міномета. Там постійно стріляє АГС, виїжджає іноді танк, насипає, але опади ну, десь з періодичністю 1-2 години. Тобто іноді закриваються, стягують війська. Ну, на наш напрямок вони зараз дуже активно стягують. Дуже багато піхоти полягло за останній тиждень у орків. Тобто в посадках трупів більше, ну, мабуть, більше 100. Тобто більше 100 людей похоронено в лісосмузі біля нашого напрямку. А вони їхні тіла забирають, встигають забирати? Ні, лежать. Воняють, ніхто не забирає. Була дуже складна ситуація декілька днів тому. Орк кричав, ну хвилин, мабуть, 40, просив, братики, помогіть. За 40 хвилин до нього ніхто не підійшов, ну я так розумію, людина померла. А не підходять, бо бояться, що теж до нього доєднаються? Ну він в окопі сидів, там в принципі можна було. У них така натура, вони друг друга кидають, вони гірші за тварин. Це тварини можуть там друг друга підійти якось, попробувати спасти орки гірше, ніж тварини. Вони клали друг на друга. На нашому вже багато ПВК, вчора спіймали зека. Зека кинули сюди без підготовки, він тут з 20-го числа. Тобто вийшов на позиції, от скільки, ну 2 тижні його взяли. І що він розповідав? Можливо, є якась інформація про настрої ворожі? Про ворожі настрої дуже-дуже невдоволені командуванням, невдоволені підготовкою, невдоволені своїм забезпеченням, голодні, сирі, бикчає, стріляють дуже мало. Ну, така ситуація. А от у орків дивіться... зараз великі складнощі. А про це невдоволення вони тільки вам розповіли? Чи може вони також розповідають своєму командуванню? Щось розказали вам трошки? Ні. Командуванню вони нічого не розповідають. Там командування, яка ситуація була, те, що сказав цей військовополонений. Вони... Євгеній Уропай, молодший лейтенант батальйону «Свободи» Нацгвардії України, який перебуває зараз на Донеччині. Ворог регулярно обстрілює позиції наших бійців. Ну, нічого дивного, що є певні проблеми зі зв'язком. Ну, сподіваємося, що зараз «Старлінк» запрацює. Сподіваємося, що обстріли було. Так, пане Євгене, ви повернулися, тішимось. Отже, настрої серед окупантів і рівень невдоволення. Дуже високий рівень невдоволення, люди бунтують проти свого начальства. Я так плюс-мінус розумію, що вони, ну, в принципі, не хочуть йти вперед. Забезпечення раціями у них дуже слабке. Тобто не поодинокі випадки, коли вони іноді баранять друг друга, так як не розуміють, це ворожий окоп, чи там вже сидять їх хлопці. Тобто були ситуації... Отак от. Ну, що, сказав пан Євгеній, що щось накрили їхні позиції, відповідно, знищили стерлінки і генератор. І, відповідно, через це маємо проблеми зі зв'язком, але ми всі розуміємо, в яких умовах зараз перебувають наші хлопці. О, знову повернуся, пан Євгеній. Пан Євгеній, ми раді вас бачити знову. Зараз я чуть-чуть спробую якось стати. Так, в принципі, ситуація на всьому східному напрямку зараз складна, дуже-дуже важка. Біля Авдіївки, біля Мар'їнки, сам нижня частина та східна частина Бахмута, там зараз дійсно складно, йдуть запеклі бої, орки штурмують, орків дуже-дуже багато. Наші захисники
Ех, важка розмова, важка технічно, ну, але маємо, що ті, хто донатять на ЗСУ, знаєте, що треба хлопцям Старлінки, бо їх вороги понищили, а Старлінки потрібні для того, і щоб ми дізналися, що там напереду відбувається, і щоб хлопці, дівчата, які нас захищають, змогли написати своїм рідним «Живий, все добре» чи «Плюс».